Одесі потрібні ще 20 паркувальних інспекторів. У міському департаменті транспорту кажуть, що на сьогодні паркувальні інспектори себе вже окупають, тому додаткове фінансування виділяти не доведеться. Наприклад, у 2020 році вони виписали штрафів більш ніж на 8 мільйонів гривень. Нагадаю, що вартові парковок розпочали працювати ще у вересні 2019 року. Пізніше для полегшення їхньої роботи місто планувало закупити евакуатори, проте від цієї ідеї відмовились, аби підняти заробітні плати самим інспекторам та добрати ще. Зараз транспортування автівок-порушників здійснюють приватні компанії.